Наслідком чергового ракетного удару по Одещині сьогодні стало влучання в житлову будівлю в місті Одеса. На момент влучання в будівлі знаходилось 5 осіб. 15-річна дитина загибла. Ще одна неповнолітня доставлена у лікарню, їй надається медична допомога. Зрештою, тих, хто перебував в будинку, працюють психологи ДСНС. Наразі триває гасіння пожежі. Після цього розпочне роботу слідча оперативна група Національної поліції. Ми кажемо, що вони у релігійну установу, ця споруда належить до релігійної установи. Можемо якось це поговорити? Що це не військовий об'єкт? Житлова будівля знаходиться безпосередньо неподалік релігійної установи, в якій також вибуховою хвилею пошкоджено вікна і частини споруди, дах і декілька влучань у стіну. Наталія, can you confirm us how many attacks have been in Odessa? Скільки загалом атак було по Одесі? Безпосередньо по місту Одеса була проведена наразі одна атака ракетами і один випадок працювання безпілотного літального апарата. Нового для нашого регіону – це літальний апарат, який не тільки збирає інформацію, а й має спосіб ураження. Але за допомогою сил ППО він був знищений над морем. Дякуємо. Від Закоша Бріджі був зданий. Зато цей міст був підірваний, пошкоджений. По Одещині була також нанесено ракетний удар 3 ракетами, внаслідок чого ворог намагається знов-таки влучити в уже ушкоджений і непрацюючий міст через Дністровський лиман.